Доброго дня, це Яна із зробойсама.com.ua, і у цьому відео я покажу вам, як можна зробити дошку із імітацією крейдового напису. Для цієї техніки нам знадобляться деякі матеріали, основним з яких є біле чорнило, біле пігментне чорнило від Clear Snap. Одразу зазначу, що якщо у вас є біле чорнило від DevCraft, на жаль, воно не справиться із цією задачею, оскільки у нього не така насичена пігментація, як у чорнила від Clear Snap. Також нам знадобиться чорнило для гарячого ембосингу, біла пудра для гарячого ембосингу, штампи, білий олівець, також можна використовувати олівці інших кольорів, та картон. Не обов'язково використовувати картон чорного кольору, можете скористатися картоном будь-якого кольору. Тут все залежить суто від вашої фантазії. Якщо ж ви будете працювати із картоном темного кольору, ви також можете скористатися крейдовим чорнилом. Саме крейдове чорнило буде краще проявлятися на картоні темного кольору. Пігментне чорнило або чорнило дай, на жаль, на темному картоні буде дивитися не настільки яскраво. Чорнило дай взагалі на ньому зникне. Отже, давайте розпочнемо. Перше, що потрібно зробити, коли ви працюєте над листівкою такого плану, це намалювати собі приблизний скетч та уявити, що як ви хочете розташувати. Отже, ось тут у мене є дві заготовочки. Ось ця у мене вже виконана за допомогою чорнила та крейди. Мається на увазі чорнила та пудри. Ось, ось ця заготовочка у мене вже також втілилась у життя у вигляді ось такої листівочки. Сьогодні ж ми будемо працювати над дещо іншою листівкою. Вона буде виглядати приблизно ось таким чином. Це, знову ж таки, ще одна заготовка. І я покажу, як зробити саме таку листівку. Для того, щоб моя листівочка була симетричною, я накреслю лінії простим олівцем, для того, щоб знати, що іде штампувати. Отже, спочатку я розташувала свій аркуш на гумовому коврику, зважаючи на лінії розмітки. Вони допоможуть мені нанести лінію олівцем рівніше. Взагалі цього робити не обов'язково, але я знаю, що якщо я не розграфлю лінії, у мене щось та й вийде під кутом і не зовсім так, як я задумала. Працювати будемо покроково, тобто виштампуємо елемент, зробимо гарячий ембосинг і так далі. Розпочнемо із центрального елементу, ось цього напису «Thanks». Отже, я вибрала штамп із написом «Thanks». Зараз мокну його у чорнило для гарячого ембосингу і зроблю відтиск. Готово. Далі посиплю цей виштампований напис білою пудрою для гарячого ембосингу. Я використовую білу дрібну пудру від Stampendous. Ось, як бачите, пудра потрапила не лише там, де потрібно, але це не проблема. Це навіть додасть такої особливої, скажімо так, родзинки нашому проєкту. Наступний елемент, я думаю, слід виштампувати просто білим чорнилом і гарячий ембосинг не робити. Щоб чорнило висохло трішки швидше, я раджу підсушити його феном. Аналогічно виштампуємо напис зверху над словом «Thanks». Далі знову повернемося до гарячого ембосингу. І аналогічним чином зробимо гарячий ембосинг на написах, які виштампуємо ось тут. Ну що ж, із гарячим ембосингом ми закінчили. Далі перейдемо до тонування, штампування повторного та, можливо, розмальовування. Далі дуже важливо зазначити порядок виконання дій. Тобто спочатку ми зробили гарячий ембосинг, паралельно з ним виштампували зображення, тепер важливо затонувати його. Тобто штампувати ще раз не потрібно, потрібно спочатку затонувати. Тоную я, в принципі, старим добрим методом, а саме своїм пальцем. Тобто я просто беру, макаю палець у штампельну подушечку і тоную. Наношу чорнило там, де мені здається доцільним.
Затонувавши ви штамповані зображення, написи можна також зробити тонування по краях. Чого ми цим досягнули? Ми досягнули такого брудного вигляду, який, в принципі, завжди присутній на крейдовій дошці. Щоб почистити свій робочий стіл, я збризну його рідиною Ultra Clean від Hero Arts. Отже, після того, як ми усе затонували, можна повернутися до штампування. Отже, я скористаюся штампом Thanks, який розташований по центру нашого виштампованого зображення, нашої листівочки, і виштампую його ще раз, розташувавши його трішки, змістивши його на 1 мм в бік та вниз. Для цього скористаюся, знову ж таки, білим чорнилом від Clear Snap. Отже, вийшла ось така тінь. Поки що вона виглядає дуже брудно і дуже неохайно, але після того, як вона висохне, вона буде здаватися набагато кращою. Щоб пришвидшити цей процес, давайте підсушимо це феном. І тепер можна взяти наш простий олівець, перепрошую, білий олівець, і домалювати деякі лінії на цьому написі. І на завершення домалюємо сюди якусь таку цікаву рамочку. Ось ще один зразок такого. Зараз у мене є приклад готовий із цією листівочкою. Ось такий. Ось, як бачите, зверху ще можна і знизу додати виштамповані елементи. Ось тут у мене також виштампований елемент. І тут я намалювала контур, використовуючи рожевий олівець. Ну, в принципі, все. Сподіваюся, вам сподобалося.